Чим обернеться для українців тарифна політика чинної влади? Услід за підвищенням тарифу на газ для населення одразу ж після виборів заговорили про нове зростання. 1 грудня українців чекає нове підвищення тарифів, цього разу на електроенергію. Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики і комунальних послуг, переглянула розмір тарифу на передачу електроенергії і збільшила його з 240 до майже 313 гривень. Для учасників ринку електроенергії з 1 грудня цього року застосовуватимуться нові ставки тарифу на передачу. Нагадаємо, що з 1 серпня Нацкомісія вже підвищувала тариф на передачу зі 155 до 240 гривень. І вже з 1 січня регулятор анонсує підвищення на чверть тарифу на розподіл електроенергії. Нові ставки, прогнозують експерти, спричинить чергове зростання цін на товари і комунальні послуги. Будь-яка інформація про здорожчання і цілком прогнозована реакція українців. Ми живемо в країні, де все дорожає, тому що все робиться для людей. Кошмар. Що я можу сказати? Тяжело. Це ужас, що твориться. Звісно, здорожче. Ну, економіки ж нету, нічого нету. Вони ж тільки на людях це все. Я сміло скажу в ефір. З людей тільки і беруть гроші на все. Не дуже нас задовільняється. Ми хочемо подешевше. Думаю, що дуже погано працює правительство наше. Як виживати, навіть не можу вам пояснити. Підвищення тарифу на електроенергію негативно позначиться на добробуті українців. А ще, як заявляють промисловці, нинішнє підвищення негативно позначиться на металургах та інших підприємствах, призведе до скорочення колективів. Втрата буде не тільки пряма – в податках і зборах, а й соціальна – за рахунок зростання числа безробітних. Олена Павловець, Валерій Кожухар, Ірина Павленко, Олег Каплій. Цей день.